Доброго ранку. В ефірі новини. У Кропивницькому з 10-ї години припинять водопостачання мікрорайону Новомиколаївка. Відновлять подачу води 18 травня. Про це новинам повідомила директорка місцевого водоканалу Валентина Давидчук. На час відключення водопостачання буде здійснюватися підвіз води за графіком. У зв'язку з проведенням робіт по заміні ділянки каналізаційного колектора діаметром 600 мм по вулиці Льворті в районі Арки 17 травня з 10 години ранку і до 20 години 18 травня буде відключено водопостачання багатоповерхових будинків району Новомиколаївки. Відключення буде виконано для того, щоб зменшити кількість стічних вод, які буде попадати в каналізацію. У Кропивницькому останній дзвоник пролунає для 11-класників школи Вікторії П, гімназії Тараса Шевченка та педагогічного ліцею. У інших закладах останній дзвоник відбудеться 31 травня. Про це новинам повідомила начальниця міського управління освіти Лариса Костенко. Раніше провести останній дзвоник вирішили через закінчення навчання. Школи на вибір організовують свято в обласній філармонії, на Козачому острові чи на території їх шкіл. Це будуть такі, або якщо це буде урочиста лінійка, то вона буде дуже коротка. В основному це святкові заходи на території школи, це квести, це еко-квести, це розважальні заходи. Заходи освіти підтримали в такий флешмоб, щоб відмовитися від куляк, від запуску символічних таких от фонариків для того, щоб не забруднювати навколишнє середовище. П'ятий благодійний книжковий аукціон відбудеться сьогодні. У Кропивницькому збиратимуть гроші для створення меморіальної дошки, аби вшанувати пам'ять історика і краєзнавця з Кропивницького Петра Кизименка. Про це новинам розповів співорганізатор аукціону Роман Любарський. У якості лотів для аукціону зібрали 22 книги. Це історична, краєзнавча та художня література. Третину книг надала вдова Петра Кизименка Ольга. Решта літератури із попереднього аукціону та власної бібліотеки Романа Любарського. Серед лотів представлені роботи Петра Кизименка. Я скажу, що ця книжка чи не остання робота, тобто ні, це дійсно остання робота Петра Кизименка, але примірник оцієї книги останній, його продажу вже ніде ви не знайдете, тому для бібліофілів він має серйозну цінність. Тільки на те, щоб виготовити таку меморіальну дошку, потрібно як мінімум 7-8 тисяч, а на встановлення, вже підрахували ми, потрібно 2 тисячі гривень. Тому наша максимальна мета – зібрати близько 10 тисяч гривень. І аукціон відбудеться 17 травня о 16 годині в приміщенні обласного краєзнавчого музею. Кропивничанин Ярослав Ткач братиме участь в першому чемпіонаті світу зі скелелазіння серед школярів. Цей турнір розпочнеться завтра у французькому місті Обена. Зі слів тренера збірної України Миколи Побережця, учасниками чемпіонату стануть спортсмени віком від 14 до 18 років із сотні країн світу. Визначатимуть переможців у трьох видах – змаганнях на швидкість, складність із болдерінгу. Це серія коротких надважких трас. Команда у складі 4 чоловіка, вона відбиралась на чемпіонаті України зі скалолазання, які проводились по болдерингу в Нікополі і в Кременчугу швидкість трудність. І два кращих результати серед юнаків і два кращих серед дівчат попали до збірної команди України. В числі перших це наш земляк Ярослав Ткач, який по багатоборству посів перше місце на чемпіонаті України. Ну і ще з Дніпра Булах Богдан і з Нікополя дві дівчинки – Бурова Оксана і Терентьєва Софія. На цю годину в мене все. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Хочу зараз звернутися до наших прекрасних ведучих Оленочки і Ростислава. Скажіть, оскільки сьогодні день, Всесвітній день науки, чи було у вас таке бажання, чи можливість, чи пропозиція, наприклад, пов'язати своє життя, кар'єру з наукою? Були у вас такі спроби, скажіть? Я вже рік пов'язав своє життя з наукою телебачення. Ага, і вивчає науку телебачення. Я в свій час дуже довго визначалася стосовно того, чим я хочу займатися в житті, ким я хочу стати, коли виросту. Я не можу сказати, що я ще визначилася, бо я ще не зовсім виросла. Але колись я мріяла стати археологом.
Ось так от. А от дивись, є там математика, це королева усіх наук, да? А Ірина Васильівна, це королева усіх новин. Да. Ой, ну дуже дякую. За що я вас люблю? Ви мене так добре хвалите, ну обожнюю. Це не складно насправді робити. Да, якщо ви це заслуговуєте, а ви це заслуговуєте. Ми вас любимо, Ірина Васильівна. Навзаєм. На цій оптимістичній ноті служба новин поки що завершує свою роботу. Побачимося о 13:30 і не пропустіть, аби знати найважливіше. Гарної усім п'ятниці! Вітаю вас! В ефірі Суспільного прогноз погоди на 17 травня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. За словами синоптиків, на нас чекає мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 13 до 15 градусів, вдень від 24 до 26 градусів вище нуля. По місту температура вночі становитиме 13-14 градусів, а вдень від 25 до 26 градусів із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі. Побачимося згодом в ефірі UA Кропивницький.